Добрий день, шановні мої глядачі! Чи бувало в вашому житті, що ви мріяли про якусь річ, але знали, що вона дуже рідкісна і, скоріш за все, у вас дуже-дуже маленькі шанси її отримати? І от, щоб хоч якось задоволити своє бажання, я вирішила придбати ось цю китайську брошечку. Вона сучасна, вона з сайту AliExpress, але вона з натурального перламутру. Так, ось така брошечка підвіс, ось така гарна. Вона приїхала до мене нещодавно. Вона таких розмірів, як великий гудзик. Ну, я думаю, якщо я не можу отримати в свою колекцію старовинного гудзика з перламутром, хай буде хоча б ця брошечка. І що ж ви думаєте? Після того, як до мене приїхала ця брошечка, я на OLX побачила омріяні гудзики. Я дуже хвилювалась, як вони до мене доїдуть. Давайте подивимось. Так, ну, чоловіки, як завжди, упаковують в те, що є. До речі, продавець сказав, що поклав мені ще якісь гудзики. Так, ось два ось такі пакуночки. Ось будемо розглядати. Ніби все. Ага. Ось такі старовинні пластикові гудзики. Ну, старенькі. Вони не те, що дуже старовинні, а вони старенькі. І ось, до речі, в моїй колекції нема такого скляного гудзика. Але я вже думала, що, ну, мабуть, треба. Воно якось соромно. Так, ось такий пластиковий. Ось такий пластиковий під перламутр. Ну, ось такі старенькі. Ну, це десь 50-ті, 60-ті роки. Ну, оцей гудзик, я не знаю, не можу сказати його вік, бо їх доволі багато, скляних таких гудзиків різного кольору. От, так що це продавець поклав мені як бонус. Так, і подивимось вже на омріяні гудзики. Ох, аж серце калатає. Так. Ось такі. Давайте ось їх чотири. Ось такі великі чотири гудзики. Це Європа. Ось вони, бачите, в дуже-дуже гарному стані. Навіть всі мають вушка. Бачите? Ось такі. Давайте я один візьму, щоб краще можна було роздивитись. Ось такий геометричний малюнок з натуральним перламутром. Вони дійсно такі гудзики, є різного дизайну. Це була моя мрія. Ну, я навіть не мріяла колись отримати в свою колекцію. Бо насправді вони дуже дорогі і доволі рідкісні. І от, розумієте, і ось ця китайська брошечка притягла ось такі довго омріяні
старовинні, ну, вони навіть антикварні гудзики. Сюди покладемо отак. Можна було краще розгледіти. Дякую, що ви подивились зі мною розпаковку. Я дуже-дуже рада. Я навіть після невдалої спроби навіть почитаю, як їх почистити, щоб не зіпсувати. Дякую, що ви були зі мною. Заходьте ще на мій канал. На все добре!